Рівнянка захлинулася рвотними масами і загинула. Трагедія сталася у Рівному на вулиці Здолбунівській. 28-річну Анну виявили мертвою в автомобілі жителя Волинської області. Власник автомобіля пояснив, що жінка почала рвати. Чоловік покликав на допомогу пасажирів, але врятувати Анну не змогли. Правоохоронці розповідають, жінка зловживала спиртними напоями і була частим гостем у міськвідділі. Ознаків насильницької смерті на тілі загиблої не виявлено. В процесі перевірки було встановлено, що дана громадянка переживала по вулиці Пересопницькій, і причиною смерті є механічна асфіксія. Зловживала спиртними напитками, не разу притягувалася до адміністративної відповідальності. На той період часу просто люди їхали із відпочивали, її знайомі, її побачили, посадили цей автомобіль, під'їхали, пішли додому, там забрати деякі речі. Коли, як кажуть, водій бачить, що їй стало погано, вона, як кажуть, стала погано себе чувствувати, він побіг за ними, поки вони прибігли, вернулися до автомобіля, то вже вона була неживою.